Сергій Ткачов розповів, зображені на марках жінки служили не тільки медсестрами чи санітарками, а й рядовими солдатами, добровольцями та офіцерами. Інформацію про них брали з книжкових видань та інтернету. Він показує марку з портретом Олени Степанів, першої в Європі жінки-офіцера. Олена Степанів потрапила в 15-му році в полон. В полоні вона була в Середній Азії, залишила спогади про перебування в полоні, ставлення до неї як російської адміністрації, тобто вона була на прийомі губернатора. Він викликав її з цікавості, тому що про неї писали всі російські газети з її фото, що сепаратистка Мазєпінка, офіцер, попала в русський плен. Потім вона повернулася вже після революції в Росії через Фінляндію, Польщу, знову в Галичину, продовжувала воювати вже в українській Галицькій армії. На інших марках відтворено портрети Павлини Михайлишин, Софії Галечко, Олени Кузь, Василини Ощипко, Катерини Гладун, Ольги Підвисоцької та Ганни Дмитерко. Графічні зображення жінок, які були на фронті, створила Марічка Юрчак. Працювала близько місяця. Нам відомо про 34 жінки, які служили в жіночій чоті українських січових стрільців, але не збереглися всі фотографії. Я працювала зі старими світлинами, тому важливо було ідентифікувати, хто саме зображений. І ми вибрали таких найбільш видатних, ті, які були офіцерами, або в них була надзвичайно карикулумна біографія. Оскільки не збереглося відомостей про те, який був колір волосся чи колір очей цих жінок, але хотілося передати портретну схожість, то я виконала ці зображення в акварелі в техніці грізайл, тобто різні півтони одного кольору. І це такий тон сепія, який апелює до історичності. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.